Експівробітнику американських спецслужб Едварду Сноудену присудили Штутгартську премію миру за 2014 рік. Нагорода в розмірі 5000 євро буде вручена американцеві за розкриття схем електронного стеження і шпигунства. Сноуден нагороджений за внесок у мирне і вільне життя, який не можна недооцінити. Церемонія вручення премії супроводжувалася відеотрансляцією з Росії, де Сноуден отримав тимчасовий притулок, а потім і трирічний вид на проживання. У своєму відеозверненні він закликав боротися за права і свободи. Штутгартська премія миру заснована громадянською ініціативою Ан Стіфтер за особливі заслуги в досягненні миру, справедливості та солідарності. Великий секретний бункер, збудований в 1970-ті роки комуністичним режимом в Албанії для захисту від ядерної бомби, вперше відкрили для публіки. Тодішній диктатор Енвер Ходжа хотів мати бункер поблизу столиці Тирани, щоб захиститися від атак Радянського Союзу або США. Прем'єр-міністр Албанії Еді Рама показав кільком західним послам цей 106-кімнатний п'ятиповерховий комплекс у суботу. Бункер відкрили для публіки напередодні Дня визволення Албанії у Другій світовій війні, який відзначається 29 листопада. Уряд планує використовувати будівлю як туристичний об'єкт, а також як виставкову залу. Розробники антивірусів Symantec і Касперський б'ють на сполох через шпигунський комп'ютерний вірус Regin, здатний робити скріншоти сторінок і відновлювати видалені файли. Найбільше інфікованих ним комп'ютерів, зі слів експертів Symantec, перебувають в Росії, Саудівській Аравії, Ірландії, Ірані та Мексиці. Передбачається, що серед жертв вірусу Regin – російські телекомунікаційні компанії. Фахівці вважають, що один з найдосконаліших з коли-небудь бачених екземплярів шкідливого програмного забезпечення міг бути створений в державних лабораторіях. Бойовики захопили приміщення Південкомбанку в Донецьку. Про це в понеділок повідомляє прес-служба УМВС України в Донецькій області. Наголошується, що повідомлення про те, що в місті Донецьку терористами захоплено приміщення публічного акціонерного товариства Південкомбанк, надійшло в чергову частину. Як відомо, фонд гарантування вкладів фізичних осіб з 26 вересня розпочав ліквідацію неплатоспроможного Південкомбанку на основі рішення Національного банку України про відкликання ліцензій та ліквідації фінансової установи. За інформацією ЗМІ, власник банку Циплаков є близьким другом Олександра Януковича, сина екс-президента України. Представники ОБСЄ кажуть, що фрагменти малайзійського літака рейсу MH17 нарешті вивозять до Нідерландів. На першому етапі транспортування уламки прибувають до Харкова, а вже потім їх доставляють до місця призначення. Україна твердить, що малайзійський Боїнг 777 могли збити ракетою з території підконтрольної сепаратистам, але ті відкидають звинувачення, перекладаючи провину на українську сторону. Внаслідок катастрофи загинуло 298 людей – пасажири і екіпаж літака. Україна та Литва домовились про поставки елементів озброєння для українських військових. Про це заявив президент Петро Порошенко після засідання Ради президентів України та Литви, що відбулося в Києві понеділок. Литва також готова приймати українських силовиків на лікування та навчання. На прохання журналістів конкретизувати, про яке озброєння йдеться, Даля Грібаускайте відповіла: «Україна отримає всю допомогу, яка у нас є і яку ми можемо надати». Ув'язнені пенітенціарних установ Рівненщини готові захищати державу від агресора. Кажуть, лише дали б таку можливість. Про це їх запитали під час перегляду фільму «Євромайдан. Чорновий монтаж». Нагадаємо, що у період з 18 листопада по 10 грудня в рамках 11-го мандрівного фестивалю документального кіно про права людини «DocuDays.ua» на Рівненщині планується провести не менше 12 показів та обговорень фільмів у вищих навчальних закладах, коледжах, школах, бібліотеках, пенітенціарних установах області. Стало відомо, хто спричинив пожежу в Рівненському гуртожитку. Особу зловмисника встановлено. Ним виявився чоловік власниці помешкання, 47-річний Володимир, уродженець Російської Федерації, громадянин Росії з посвідкою на проживання в Україні. Підозрюваний неодноразово судимий за грабежі та більше 7 років провів у місцях позбавлення волі. Про це повідомляють в прес-службі міліції. За фактом підпалу відкрито кримінальне провадження за частиною 2 194 статті Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Полковник Збройних сил України Ігор Гордійчук потребує допомоги для лікування та реабілітації. Уродженець села Залізниця Корецького району брав участь у багатьох операціях під час АТО. Особливу мужність і звитягу полковник проявив під час боїв за Савур-Могилу. У ході стримування атак терористів отримав тяжке поранення голови і 30 серпня у непритомному стані був доставлений до лікарні Дніпропетровська. Боротьба за життя тривала декілька місяців. За цей час було проведено декілька складних операцій. Допомогти героєві ви можете, надіславши кошти на номер картки, який ви зараз бачите на екрані.